Ранковий випуск новин до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. Законність розміщення рекламних вивісок на об'єктах культурної спадщини перевірять у Хмельницькому. Про це нам повідомив начальник міського управління культури Артем Ромасюков. За його словами, банери з рекламою псують зовнішній вигляд історичних будівель і приховують фасад пам'яток. Зокрема, вивісками обвішані будівлі на вулиці Проскурівській, каже Артем Ромасюков. А також історичні об'єкти на Грушевського, Подільський та Кам'янецький. А це, вважає посадовець, порушення норм пам'яткоохоронного законодавства. Десь порядка двох десятків наразі будинків, які були відфотографовані. Ми маємо отримати відповіді, наскільки законна та реклама розміщена на тому чи на іншому будинку. Ну і відповідно будемо приймати рішення. Будуть відповідні приписи, аби власники демонтували ці рекламні щити чи то іншу якусь продукцію. Поскаржитися на порушення прав дитини у школі чи садочку хмельничани можуть телефоном. В обласному центрі запрацювала гаряча лінія для таких звернень, повідомила заступник директора міського департаменту освіти та науки Світлана Губай. За номером телефону 79 47 26 жителі Хмельницького можуть отримати інформацію щодо роботи шкіл та садочків, а також повідомити про корупційні випадки в освітніх закладах. Телефонна лінія працює щоденно, крім вихідних, з 9 до 18 години 15 хвилин. Сьогодні і завтра на вулиці Курчатова у Хмельницькому обмежать рух транспорту. Про це повідомляє комунальне підприємство із зеленого будівництва та благоустрою. На відрізку вулиці від провулку П'яскорського до зупинки громадського транспорту завод будівельних матеріалів омолоджуватимуть дерева. Через це впродовж двох днів з 8 до 17 години рух автомобілів та громадського транспорту у мікрорайоні Гречани частково буде обмежений. І до новин спорту. 6 медалей виграли джитсери краю на міжнародних змаганнях у Чехії. На рахунку збірної області, а до неї увійшли 10 спортсменів, одне золото, 4 срібла і одна бронза. Кожен з учасників, за словами президента Хмельницької обласної федерації бразильського джиу-джитсу Ростислава Рибака, провів не менше 3 суточок. За медалі змагалися більше 3 сотень спортсменів. Якщо говорити про рівень дітей, то наші знаходяться на високому рівні. Завдяки тому, що у нас в Україні проходить багато змагань, ми не побачили там якихось складностей. Тут же тільки питання досвіду і, мабуть, трішки психології, тобто наскільки психологічно спортсмен готовий. А так, в загальному, у них гарний високий рівень, нам сподобалося, ми обов'язково будемо туди їхати. Наступні змагання з бразильського джиу-джитсу відбудуться в Хмельницькому. 31 березня тут стартує всеукраїнський турнір з цього бойового мистецтва. На участь у ньому, розповів Ростислав Рибак, зареєструвалися 350 спортсменів, переважно з центральних і західних областей України. Чи вони цікаві, тому що це 2 дні і одразу гі-но-гі, тому спортсмени, які люблять більше боротися в кімоно або без кімоно, або взагалі ті, хто просто люблять бразильське джиу-джитсу і не люблять ділитися на цих 2 розділи, то вони мають можливість виступити одразу у цих 2 чемпіонатах. Ну і відповідно вже замість 1 медалі чи 2 привезти додому більшу кількість нагород. Це остання новина випуску. Побачимось!